Вертеп-2017 стартував із співочої ходи. Колядники з усього району пройшли центральними вулицями Хуста під музичний супровід. Співували і перехожі, адже святкова атмосфера передалася і їм. Продовжили ж фестиваль у Хуському районному будинку культури. Саме сюди з'їхалися колядницькі гурти з усіх куточків Хущини. Вертеп – це вже в нас традиційний такий новорічно-різдвяний захід. Ми його щороку проводимо, підтримуємо таку традицію. Це колядницький фестиваль гуртів. У ньому приймають участь колядницькі групи з усього району, з кожного нашого населеного пункту, з шкіл мистецтв представлені колядницькі гурти. Зі своїми ізюминками, традиціями, бо у кожному населеному пункті коляда по-своєму цікава. Цього року у міськрайонному колядницькому фесті взяло участь більше 20 творчих колективів. Серед них як сільські, так і міські. Хочу привітати вас на цьому фестивалі. Коляда 2017 рік. Дуже приємно, що зараз маю змогу разом з вами тут поколядувати. Адже колядка – це дійсно несе доброту, теплоту. Першими на сцену вийшов колядницький гурт районного будинку культури. Колектив роками бере участь у фесті. Цьогоріч у його програмі 4 колядки та тематична сценка. Поздравляю, дідо. Ото, що ти кажеш, то, звісно, теоретично. А вони, як би туди пам'ять люди, то й можуть рвати практично. Ангели, люди, ангели, люди, весело праздную. Це навіть не питання, чи обхідний. Це має бути у кожного в серці, у кожного в душі, тому що, як кажуть, з ростом технологій забуваємо традиції. Але традиції ми не маємо забувати. Ми буквально 2 неділі були в Румунії, коли я побачив ту ходу вертепів, колядницьких груп. Ну, я не преувеличую, але це було не менше кілометра, по вулиці йшли. Там традиції і всі костюмірувані, ну, в костюмах були. Я думаю, що в нас так повинно бути. Глядачам було цікаво спостерігати за тим, що відбувалося на сцені. Адже далі кожен населений пункт виходить зі своєю колядницькою програмою, демонстрував обрядові дійства, які притаманні, власне, їм, і пов'язані з новорічно-різдвяними святами. До слова, усіх учасників вертепу 2017 нагородили почесними грамотами.